На телеканалі НТК інформаційний підсумок п'ятниці, 22 липня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. На Коломийщині фіксують зменшення рівня злочинності. Волонтери з різних країн світу їздять регіонами України та пригощають піцею і морозивом. У Коломиї відкрили арт-укриття. Про це та інше детальніше у випуску. Деякі мешканці Коломийщини незадоволені, що чують російську мову на вулицях району. І з такими невдоволеннями приходять скаржитися голові Коломийської військової адміністрації. Ось як ситуацію прокоментував Любомир Глушков. Я завжди говорив, що українську мову треба знати. Це є державна мова України. У всіх закладах державних, органів місцевого самоврядування, в наших установах є, згідно закону, обов'язок спілкуватися українською мовою. Для переселенців ми створили по кожній громаді курси безкоштовного вивчення української мови. Ми їх агітуємо, ми їх запрошуємо до цього і вважаємо, що це гарний зараз шанс Україну зробити україномовною. І я вважаю, що для честі людини було би знати рідну мову, знати державну мову і нехай ще знають і французьку, і німецьку, і польську, і англійську, і будь-яку мову. Але в той же час, наприклад, я не вважаю, що ми можемо переслідувати людину тільки за те, що вона десь у побуті з сім'єю, там у себе в родині, там десь розмовляє російською мовою. А скільки російськомовних на сьогоднішній день хлопців служить в Збройних силах України і виконують свій обов'язок. Тобто я би не хотів, щоб от знову розігрувалася карта. Так, я закликаю всіх знати, закликаю вивчати. Ми створюємо для цього всі належні умови. Тільки одне, що потрібно – бажання. Ми над цим працюємо. Тут повинні всі – і церква працювати, і освіта працювати, і культура працювати, і органи місцевого самоврядування, і журналісти в тому числі, щоб правильно донести. Але ви знаєте, з-під палки ніколи позитивного результату не було. Я, наприклад, зустрічався з переселенцями, які в нас жили тут, і, наприклад, вони дуже багато казали, що ми після того, як розпочалась війна, принципово перестали розмовляти російською мовою. Хоча все життя це була для них рідна мова. І я дуже поважаю таких людей. Якщо чуєте ви, що людина розмовляє російською мовою, але не просто розмовляє, а закликає до руського міра, закликає зірвати мобілізацію, інші речі такі проти нашої держави, повідомляйте Службу безпеки України, такі люди будуть притягатися до відповідальності. І це є закономірно, і так воно повинно бути. Бо там, де є російська мова, на жаль, у більшості випадків є приводи і підстави прийти Путіну захищати своїх граждан, як він там так. Тому, звичайно, що я за українську мову, я за всебічний її розвиток, але я вважаю, що шляхом переконання цих людей, бо коли людина від щирого серця хоче вивчити, вона дуже швидко це вивчить. На Коломийщині фіксують зменшення рівня злочинності. Про це повідомив начальник районного відділу поліції Андрій Тимків. За добу у лінії 102 у Коломийський відділок надходить від 45 до 60 повідомлень про злочини і правопорушення. Про роботу коломийських поліцейських від 24 лютого прозвітував начальник районного відділу Андрій Тимків. Від 24 лютого у Коломийському районному відділі поліції зареєстрували 388 злочинів, 270 вже розкрили. Тяжких та особливо тяжких злочинів у нас було вчинено 217, розкрито 171. Злочини різні – від нанесення важких тілесних ушкоджень до інтернет-шахрайства, каже начальник районного відділу поліції Андрій Тимків. Вчиняються крадіжки, значить 59-42 крадіжки розкрито. Грабежі було два, задокументовано, значить, по гарячих слідах ті особи були затримані, проводиться і оголошено їм підозру. Проводиться кримінальне провадження, після чого оголошено підозру. Зокрема, почастішали випадки шахрайства, продовжує головний поліцейський Коломийщини. Це і телефонні аферисти, і інтернет-шахраї. Особи дзвонять, представляють, що вони є працівники банку, і вимагають там вказати останні карточки номера для того, щоб зайти і зняти певні кошти. Також наші багато громадян заказують різних видів речей, товарів через OLX.
Так само от чиняються такі, от такі шахрайства. Доволі часто потрапляють на гачок до шахраїв, купуючи пальне в інтернеті, шукаючи житло в оренду чи навіть охочі придбати автівку, продовжує Андрій Тимків. У нас було задокументовано території. Це щодо купівлі та продажу мінеральних добрив та палива. Особливо палива. От ви перекиньте гроші на карточку, заїдьте на АЗС ВОК чи там ОКО, і там є людина, тобто оператор вам видасть ті інші талони на паливо. Також хочу звернути увагу, так само є пов'язано з нерухомістю, купівлі та продажу. Тобто люди так само дивляться на відповідні сайти, перераховують відповідні кошти частину, після того зв'язок пропадає з даними особами. За оренду, от у нас було по Коломиї такі факти, де люди перерахували перед за 2 місяці кошти, це немалі кошти за квартиру там по 10-20 тисяч, після чого зв'язок пропав з даною особою. А ще телефонують людям і кажуть, ваш родич потрапив у ДТП. Зараз знаходиться в лікарні для того, щоб надати медичну допомогу, потрібно швидко зібрати ті чи інші кошти і перерахувати на ту карточку. От я якраз хотів зупинитися на цьому виду, для того, щоб люди, як кажуть, перш за все, чим відправити ті чи інші кошти, перевірили даний факт, звернулися в медичні заклади, звернулися в поліцію, чи є зареєстровані такі факти. З 24 лютого поліцейські Коломийщини цілодобово посилено контролюють громадський порядок, продовжує Андрій Тимків. Під час таких патрулювань зафіксували 10 випадків незаконного поводження зі зброєю, 7 розкрили. Виявили 46 наркозлочинів, 30 розкрили. Контролюють ситуацію на дорогах. Від початку повномасштабної війни зафіксували 135 нетверезих водіїв, з них 57 під час комендантської години. В одного автівку вилучили для потреб Збройних сил України. Якщо виявили водія в нетверезому стані, значить на нього складається відповідно адміністративний протокол, транспортний засіб вилучається, поміщається на спеціальний арешт-майданчик, який є на території обслуговування. І після рішення суду даний транспортний засіб повертається власникам. Був один у нас такий факт, що дійсно цей транспортний засіб в рішенні суду вказали передати на військову частину. Андрій Тимків підсумовує, роботи у місцевих правоохоронців хоч і багато, та криміногенна ситуація на Коломийщині контрольована, а рівень злочинності зменшився. Якщо порівняти з порівнянням тим роком і військовим станом, злочинів у нас поменшили, тому що за дані злочини збільшили відповідальність. Якщо взяти адміністративну практику, так само порівняння з тим роком водіїв у нетверезому стані поменшилось, тому що працівники поліції контролюють після комендантської години, ви знаєте, відмінені всі розважальні заходи, тобто багато закрито з кафетерій, ресторанів. Злочинність порівняно з тим роком зменшилась, так само адміністративні порушення, але вони є. З першого дня воєнного стану коломийські поліцейські працюють посилено і цілодобово. Обслуговують виклики, забезпечують правопорядок, посилено патрулюють, проводять інформаційну роботу серед населення та профілактичні заходи для дітей. Відкладали на обладнання, придбали авто для ЗСУ. Коломийський підприємець Михайло Балух разом із командою вирішили, продакшн зараз не на часі, а от допомога українським військовим як ніколи актуальна. Деталі у наступному сюжеті. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну члени бізнес-команди Михайла Балуха допомагали ЗСУ як могли. Хтось брав старі речі, допомагали переселенцям, продукти харчування, обігрівачі. Ну, багато всього, такі якісь дрібні штуки, але якщо воно робиться все гуртом, то дрібні штуки перетворюються на дуже корисні і потрібні речі. Транспортний засіб для наших захисників – перша і поки наймасштабніша покупка, продовжує підприємець. Авто разом із дорогою, техоглядом, зміною розхідних матеріалів тощо обійшлися в 4,5 тисячі доларів. Заздалегідь було погоджено про те, що людина виїжджає за кордон, власне, в Литву. Ми гнали її з Литви. Вона їде в Литву, забирає автівку і на протязі там 48 годин вона на цій автівці повертається і без митного огляду, так як машина оформляє ці документи на фронт, вона проходить без митного огляду. Невеличких пікапів критично бракує на передовій, каже заступник начальника Коломийського районного територіального центру комплектування підполковник Віталій Боровець. Тому що він маломіський і швидкий. Відповідно, на нього можна загрузити той же кулемет,
разом з обслугою. І вони добросовісно швидко можуть переміщатися, і особливо в бойових таких умовах, коли необхідно дуже швидко переміститися або відстріляли і зразу переміщаються на інші позиції. Кількість військових частин продовжує збільшуватись. Зростає і потреба у відповідній техніці. Бо й ту, що є, ворог часто нищить, додає військовослужбовець. Ми спостерігаємо з 10-ї бригади, звідти привозять багато розбитої техніки, тому що постійно ці прильоти, обстріли, артилерійські, ракетні обстріли, відповідно, дуже багато техніки нищиться. Постійно її треба поновлювати, а поновлення в нас тепер останнім часом за рахунок волонтерів. І тому я дуже вдячний цим людям, які це питання дуже, як говорять, розуміють і самі допомагають нашим Збройним силам. В рамках флешмобу, оголошеного Коломийською районною військовою адміністрацією місяць тому, це вже 18-й транспортний засіб, закуплений місцевими підприємцями для ЗСУ, розповідає очільник РВА Любомир Глушков. Особливо на сьогоднішній день є актуальне питання щодо постачання транспортних засобів, особливо високої прохідності вантажних автомобілів для потреб наших військових частин. І я вдячний кожному, хто долучається до цієї акції, зокрема і нашим підприємцям, і в тому числі меценатам, благодійникам. Щиро дякую всім разом до перемоги. Єдність – наша сила, переконаний Михайло Балух. Ми українці, нас мільйони, і разом ми здатні подолати будь-якого ворога. Головне – триматись купи і стояти стійко. Юлія Марциновська, Андрій Гарашук, події НТК. Волонтери з різних країн світу їздять регіонами України та пригощають піцею і морозивом. Зараз благодійники на Прикарпатті. Вони кажуть, що основна мета – не просто почастувати місцевих та внутрішньопереміщених осіб, а подарувати позитивні емоції і підтримати у такий складний для країни час. Якщо війна, це не означає, що треба переставати жити. Наоборот, можна трохи повеселитися. Хто знає, що завтра буде. Максим із Великого Ключева – один із відвідувачів благодійної акції «Піца на колесах». Цю ініціативу реалізовують волонтери зі США, Великобританії, Іспанії, Франції, Ірландії, Шотландії, Африки, Австралії та інших країн. Вони подолали тисячі кілометрів, щоб разом із українцями розділити позитивні емоції та висловити свою міжнародну підтримку Україні у її боротьбі, каже Кевін Фішер, він волонтер із Шотландії. Ми тут, щоб підтримати Україну в такий тяжкий час. Зазвичай ми робимо піцу та пригощаємо морозивом. І це не заради того, щоб почастувати людей їжею. Це для того, щоб подарувати їм емоції та підтримати їхній емоційний стан. Приємно, що країну дійсно підтримують всі країни. Громадська організація під егіду Великої Британії зорганізувала з різних країн волонтерів. І така міні-акція. Вони вже були в нашій області в різних громадах. І приємно, що люди не боялися, хоча ми в західному регіоні ще, Бог добрий, немає наразі таких активних бойових дій. Надіємося, що їх і не буде тут, бо хлопці на сході нас захищають. Волонтери відвідують ті регіони України, де є внутрішньо переміщені люди. Дарувати емоції вже встигли на Львівщині, Вінниччині, тепер на Франківщині. Зокрема, реалізували акції у Нижньовербіській громаді. Тут зараз мешкає 650 переселенців. Серед них і Дмитро зі Слов'янська. Тут із родиною живе вже 4 місяці. Дуже подобається. Люди добрі дуже. Це класно. У Коломиї відкрили арт-укриття. Так назвали виставку творчих робіт майже 20 місцевих митців. Проєкт об'єднав півсотні їхніх робіт, а це живопис, графіка, скульптура. Виставка відбулася у арт-галереї «Зодіак». До слова, майже усі роботи можна придбати. Частину виручених коштів митці спрямують захисникам країни. Це така символічна назва цієї виставки – арт-укриття. Адже сьогодні укриття отримало абсолютно новий сенс, нове значення. Ідея виставки в тому, щоб наші люди, наші містяни і гості міста могли хоча б трошечки відволіктися від страшних новин сьогодення, від думок і хоч трошки відволіктися на мистецтво. Тому що мистецтво – живий організм, так само, який реагує на суспільні події. І тут є багато рефлексій на події, які відбуваються сьогодні, на війну. Тобто кожен з художників, хто прожив, відчув і постарався якось донести до глядача. Звичайно, що з'явилося багато тем, багато роздумів стосовно війни і так далі. Намагаємося виразитися доступними засобами і способами, щоб донести до глядача. Всіх нас припомнити емоції, всім хочеться викричитися, видати щось з себе. Якийсь спосіб, то хоча б розгрузитися. Є більше 50 робіт. Це члени Національної спілки художників України і претенденти до спілки. От паралельно у нас відбувається продовження аукціону
які нас започаткували ми для підтримки ЗСУ, і зараз демонструється в залах, де можна оглянути, придбати чи просто зробити пожертву для підтримки нашої 10-ї військово-штурмової бригади. Це вся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106.8 FM радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин і нашої перемоги. До побачення.